Понад 1500 поліцейських, нацгвардійців та рятувальників забезпечували громадський порядок під час пам'ятних заходів 6-ї річниці трагічних подій 2 травня. Посилені наряди чергували на Дерибасівській та Куликовому полі. У поліції кажуть, минулося без грубих порушень, проте не без адмінпротоколів. Відносно 3 осіб було складено адміністративні протоколи за статтями «Дрібне хуліганство», «Знаходження в громадському місті в стані алкогольного сп'яніння», «Злісна непокора працівникам поліції», а також питання, пов'язані з порушенням карантинних норм. Крім охорони громадського порядку, поліції довелося декілька разів допомогти рятувальникам. Доступ до Куликового поля обмежували, аби провести дезінфекцію. Як і зазвичай координувати дії правоохоронців прибула команда з апарату МВС, перший заступник міністра заявив, що усі служби з поставленими завданнями впоралися. Я хотів би відмітити скоординовану професійну роботу всіх підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Наразі Національна поліція, Національна гвардія, Державна служба з надзвичайних ситуацій, інших підрозділів, які повністю була скоординована і була відпрацьовані всі питання, пов'язані з взаємодією. Нагадаємо, у травневих подіях 6-річної давнини загинули 48 людей. Тоді масові заворушення спочатку спалахнули на Соборній площі, а потім перекинулися на Куликове поле до будинку профспілок. Винних поки не знайдено, слідство триває досі.